О 9:45 закінчуються останні організаційні питання. Роздають бандани блакитного та жовтого кольорів. Учасники шикуються. Близько 100 учасників беруть участь у акції під назвою «Флешмоб. Прапор України». Перед танцем звучить гімн України у виконанні Дарії Машкіної. Починається танець. Що триває в клубі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай. Разом зі мною співай. Країна єдина, красива і сильна. Ми любові та своєї землі. На сцені танцюють учасники ансамблю «Невгамовні». 30 дітей віком від 10 до 15 років. Всі інші учасники акції повторюють рухи за ними. Керівник танцювального ансамблю «Невгамовні» Анастасія Коломацька говорить, постановку танцю репетирували тиждень. Ми придумали разом з дітьми рухи, які не складно повторити. І от зараз ви бачили те, що бачили. Взяти участь у танці міг кожен бажаючий. Прийшла сьогодні танцювати юна спортсменка Анастасія Переходова. Особливо такого нічого складного можна було б повторити. Організатор акції «Флешмоб. Прапор України» Ольга Криницька говорить, що особливого дрес-коду до акції заплановано не було. Костюми жовто-блакитного кольору були тільки у учасників ансамблю. Люди, які були, діти і спортсмени, які були на сцені, вони були в спортивній формі чи в спортивних маніжках. Це ми купували і шили спеціально для цього заходу. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.